глядачів телеканалу «Перший Західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску пропоную огляд важливих подій області. Чому асфальт кладуть у грудні? Якщо вас завжди цікавило це питання, то відповідь є. Вона ховається у понятті «бюджет» і особливостях його використання. Бюджети бувають державний і місцеві. До поняття «місцевий» належать кошториси області, району, міста або ж села. Про нюанси формування бюджету Львівської області та його структуру дізнавались мої колеги. Обласний бюджет, або, як говорить законодавство місцевий, це скарбниця Львівщини. Завдяки йому наша влада ремонтує школи і лікарні, виплачує заробітну плату, будує дитячі майданчики чи реставрує культурні пам'ятки. Та, роботи у неї багато. Але звідки кошти на це все? Давайте з'ясуємо. Отож, місцевий бюджет має доходи і видатки. Доходи – це те, звідки надходять гроші, а видатки – куди їх витрачають. Розпочнемо з доходів. Які ж доходи є у Львівської області? Найбільше грошей приносять податок та збір на доходи фізичних осіб, так званий зарплатний податок. Державна казначейська служба України розподіляє цей податок між бюджетами громади, області та держави. Де зареєстроване підприємство, в бюджет тієї громади з працівників вираховують податки. Цей податок зазвичай формує приблизно 50% бюджету. Решта ж – це податок на прибуток підприємства, рента за користування надрами та плата за адміністративні послуги, як реєстрація прав на нерухоме майно або місце проживання. Окрім цього, бюджет Львівщини поповнює і держава. Вона надає субвенції і дотації. Субвенції – це кошти, які мають конкретну ціль, наприклад, прокладання інтернету у сільській місцевості чи забезпечення питною водою. Дотації ж необхідні, коли витрати місцевого бюджету більші, ніж доходи. Вони балансують обласний бюджет. Що ж до видатків, то їх розподіляють по галузях і обласних програмах. Галузі є різноманітні – культура, спорт, соцзахист, безпека, транспорт, екологія та інші. Більшість же обласних програм працюють у схожих напрямках, таких як надання пільгових кредитів підприємцям, соціальний захист, екологічні, освітні і культурні проекти, ремонт доріг, медичне обслуговування. Додам, що інколи за рішенням обласної ради у бюджеті формують резервний фонд для непередбачуваних випадків. Він не може перевищувати 1% від загального обсягу видатків. І найцікавіше, чому ж дорожники працюють у грудні? Все просто. Місцевий бюджет можновладці мають виконати до кінця року. В іншому ж випадку невикористані гроші пропадуть. Саме тому часом ми стаємо свідками оригінальних рішень. На Львівщині відбувся форум місцевого самоврядування. Це майданчик, на якому щорічно Львівська обласна рада збирає представників громад, міжнародних організацій, нардепів та обранців на місцях, аби визначитись із пріоритетами розвитку Львівщини упродовж наступних місяців. Форум приурочили до Дня місцевого самоврядування, який відзначали в країні напередодні. В межах зустрічі організували три панельні дискусії. Серед основних напрямків, які нині обговорювали – законодавчі ініціативи для розвитку громад, міжнародне партнерство, а також створення власного бренду, себто промоція громад. Мова йде про те, що кожна громада, вона є, мега цікава в своїй історії, в своїх традиціях, в своїй культурі, в своїх географічних розташуваннях. І ми сьогодні повинні вдало відкрити цю громаду з точки зору інвестицій і її потенціалу, з точки зору розвитку економіки, з точки зору розвитку інфраструктури. Під час дискусії голови громад мали можливість озвучувати питання та пропозиції до спікерів, аби, до прикладу, ініціювати нові законопроекти або ж внести зміни до вже існуючих. Цей форум є таким дискусійним майданчиком, де ми можемо почути один одного, зрозуміти проблеми, обмінятися досвідом і прокомунікувати. Дуже важливо, що сьогодні будуть народні депутати і керівництво області. Питання до громад виникають і у самих нардепів, враховуючи досвід інших областей України. Є великий пласт проблем щодо внутрішніх переселенців. Як вони себе тут почувають? Чи достатньо повноважень місцевим радам, не тільки юридичних,
а і матеріальних, щоб цих людей достойно приймати. Експерти та представники міжнародних організацій ж розповідали про можливі донорські співпраці, залучення грантових коштів. На Львівщині ж від початку війни запустили десятки чи то сотні проєктів. Один з таких – USAID Говерли, який фінансують Сполучені Штати Америки. Програма покликана сприяти реформі децентралізації. Ми для всіх 10 громад партнерських зробили економічний профіль, який на наступному тижні буде представлений. Чим це важливо? Показати, що змінилося в спеціалізації Львівщини, що додали внутрішньопереміщені особи, бо які ніші економічні, в принципі, відкриваються для наступного пошуку. А тим часом в громадах вже виникають нові ідеї, як от в Городоцькій міркують над створенням військової частини. Розуміємо, що однією із точок росту і особливою увагою буде увага до наших військових. Тому я серйозно розглядаю станом на сьогодні про те, щоб на Городоччині з'явилося в ближчій перспективі, можливо, вже після перемоги, гарне військове формування. Бо ми таких військових не маємо. На думку експертів, у Львівщини великий потенціал, який ще є куди розвивати. Відтак, громадам варто працювати над своїми стратегіями та брендом. На Львівщині є унікальна ситуація розвивати прикордонне співробітництво. Сьогодні велика кількість переміщається бізнесу східних, там, центральних районів. Тут треба створити умови, щоб вони, бізнес якомога скоріше запрацював, бо це робочі місця, це зарплати, це податки. Крім обговорень, на форумі провели урочистості. Активним представникам територіальних громад вручили почесні грамоти та відзнаки. Дисидент, політв'язень, герой України, справжній син свого батька. 10 грудня у Львові попрощались із Юрієм Шухевичем, сином Романа Шухевича. Сотні людей, серед них ветерани УПА, воїни сучасності, друзі та рідні, попрощались з Юрієм Романовичем у гарнізонному храмі. У 12 років Юрія розлучили із матір'ю і влаштували в дитбудинок для дітей ворогів народу на Донбасі. Звідти втікав двічі. А вже у 16 йому виголосили перший вирок – 10 років за зв'язок з підпіллям ОУН-УПА і антирадянську діяльність і пропаганду. А насправді лише через те, що його батьком був Роман Шухевич. Для мене Юрій Шухевич, звичайно, це така постать нескорених. Бо багато людей ламається, а цей витримав змалку таку наругу, напругу. Про Юрія Шухевича кажуть, що попри складний життєвий шлях, він завжди був веселим і мав хороше почуття гумору. Він був такий веселий, життєрадісний чоловік. І дійсно, от як тут казали, у нього на все був свій погляд. Такий дійсно. Відчувалося, що за ним стоїть фігура командира. На волю Юрій вийшов цілковито незрячим, коли йому було 55 років. Він повернувся додому, де продовжив виконувати батьків заповіт. 2014 року відстоював свої позиції вже у Верховній Раді. Відстоював декомунізацію, а також закликав більше підтримувати воїнів УПА. Юрій Шухевич був автором закону про визнання вояків Української повстанської армії борцями за незалежність України. І дійсно вважаю, що він і так сам вважав, що це був його обов'язок. Ці закони, власне, і про визнання УПА, і декомунізаційні закони – це є, власне, фундамент становлення української нації і формування української історичної пам'яті. Його погляди завжди зводились до того, що Україні варто нарощувати військо. Адже Юрій Шухевич мав відмінне чуття. Ця риса, вочевидь, передалась йому від батька. Від Романа Шухевича перейняв ще й інші риси. Був дуже відповідальним. Навіть у таборах Юрко намагався опікуватися своєю сестрою Марією. Більш за все боявся, що та виросте радянською жінкою. Тут була одинока ниточка, яка мене зв'язувала, бо я виросла в дитячому будинку з 4 років. Я нічого не знала. І ні про батька, ні про маму, ні про кого. Знала тільки, що є брат десь Юрко. Як людину, яка все своє життя боролась проти радянського режиму, Юрію Шухевичу присвоїли звання Героя України. Він був представником покоління, яке боролося за українську незалежність. І він побачив нове покоління борців, які цю незалежність вже змушені захищати. До передостатнього дня слухав новини, і я йому читала. Він це просив, то-то-то-то-то. І мав плян, казав, був би 30 років молодший, я би поїздив по тому Союзі і підбадьорував ті народи,
не вільні. Каже, там треба попрацювати і треба всередині то все розбивати. Поховали героя України разом з Дарією Гусяк. Така воля Юрія. На цьому він наполягав неабияк твердо. Таким його зробило життя в таборах та постійна боротьба. Привітали повстанців з нагоди 80-ї річниці створення УПА. У Львівській обласній раді відзначили як ветеранів Української повстанської армії, так і учасників сучасної російсько-української війни. Нагороди отримали понад 150 представників Львівщини. Григорій Гідей народився у Львівській області ще на початку минулого сторіччя. З 14 років чоловік був зв'язковим в організації українських націоналістів. А в 21 Гідея ув'язнили за проукраїнську позицію і відправили відбувати термін спочатку до Караганди, що в Казахстані, а потім його перевезли до російської Воркути. Нині чоловікові 93. Погляди повстанця щодо північно-східних сусідів з роками не змінилися. Я пережив польську війну, німецьку і московську, і дочекався незалежної України. Окрім Григорія Гідея, в сесійній залі також відзначали його побратимів ветеранів, репресованих та політичних в'язнів. Ветерани, учасники національно визнаної боротьби в лавах Української повстанської армії, політичні в'язні, репресовані, громадські діячі, ті, хто займається популяризацією спадщини Української повстанської армії. Це історики, науковці, реконструктори, пошуківці. Також нагадаємо, Львівська обласна рада проголосила 2022 рік роком Української повстанської армії. Унікальний автобус, аналогів якому нема ні в Україні, ні в світі, повезли зі Львова на передову. Раніше нашим захисникам представники НАТО передавали польові госпіталі. Ці намети розгортали неподалік зони бойових дій, та росіяни влучали по таких об'єктах, вбивали поранених та медиків. Тому і виникла необхідність у мобільних шпиталях. Чим оснащений такий та яку медичну допомогу можна надати пораненим просто в спецавтівці – дивіться далі. Раніше цим автобусом їздили жителі міста Рансбах-Баумбах. Громада цього німецького міста вирішила допомогти українцям. Зібрали кошти, а це більш як 150 тисяч євро. Автобус переобладнали, закупили багато медичного обладнання. Завдяки донатам німецької громади, завдяки Віталію Багірову, лікарю, українцю, який працює в Німеччині, вдалося збудувати отаке чудо. Одномоментно можна надавати допомогу 7-8 пораненим. І в день можна обслужити до 80-100 військовослужбовців. У автобусі обладнали 3 операційні столи, 5 реанімаційних та мобільну стоматологію. Мобільний госпіталь буде виїжджати, умовно, 20-30 кілометрів до лінії фронту. Тобто ми суттєво зменшуємо втричі плече доставки пораненого до місця, де його будуть стабілізувати. Така тактика допомагає врятувати значно більше життів і збільшує шанси уникнути важких наслідків після поранень. Операційне крісло, воно має можливість обертатися на 180 градусів. Можна положити, підняти. Оскільки немає тут стерилізаційної, для того, щоб все було чисто, то будемо використовувати лише все вакуумне. Монітор безпеки життєдіяльності. Турнікети, я вже показував, для зупинки кровотеч. Столик для шовного матеріалу. Кожен із цих моніторів безпеки життєдіяльності може 6 годин працювати в автономному режимі, навіть якщо не буде електропостачання. У автобусі навіть розмістили буржуйку. Обладнання цього мобільного шпиталю зайняло 1,5 місяця. Місто, в якому вся сіль. Наші журналісти неодноразово розповідали вам про стильне і легендарне місто Дрогобич. Місто з унікальною історією, архітектурними та сакральними пам'ятками, з одним з найдавніших підприємств в Європі, яке працює до сьогодні із сучасними закладами харчування. Сьогодні сюжет не лише про принади міста, а про команду, яка творила туристичний Дрогобич, аби кожен куточок міста був цікавим відвідувачу. Про бренди міст та як вони впливають на розвиток громад – далі в сюжеті.
Куди піти, аби побачити Дрогобич із іншого ракурсу? Це наша ратуша, яка вважається найкрасивішою на Західній Україні. Можна завести на сіль-завод, показати нашу Дрогобицьку сіль. Я сама не з Дрогобича, ми приїхали сюди вже з початком війни. Ну, звичайно, найбільше подобається центр. Ратуша, площа. У місті є понад 30 архітектурних споруд різних епох, які дивують своїм вишуканим виглядом та історією. 14 пам'ятників, унікальні експонати вуличного музею, десятки атракцій. Аби нічого не упустити і не розгубитися з вибором, свою мандрівку розпочніть із туристично-інформаційного центру. Тут створили десятки мап для туристів із різними інтересами. Дрогобич все почалося дійсно зі створення нашого туристично-інформаційного центру. І його якраз створили за підтримки міської ради. 2018 року почали створювати бренд міста Дрогобич. Активно долучилась і громадськість. Саме мешканці міста пропонували та затверджували версії гасла. Лідерами стали це Дрогобич, у ньому вся сіль. Дрогобич – Аліганське місто і Дрогобич – Півтора міста. Тоді проводились публічні консультації і переможцем, нашим лідером стало наш слоган «Дрогобич у ньому вся сіль». А солі у Дрогобичі чимало, адже тут і донині працює одна із найдавніших в Європі соливарень. І сіль тут виробляють тим же методом, що й у 14 столітті. Цю історію вмістили у коротку фразу, яку щоразу прописують під затвердженим логотипом міста. Звісно ж, також із глибоким змістом. Це є наша логолавка, вона є у формі нашого логотипу. А якщо на неї подивитися, цей нижній фрагмент – це є посмішка. Верхній – це є астролябія, прилад для вимірювання зірок, тому що Дрогобич має тісну історію, пов'язану з Юрієм Дрогобичем Котермаком. І всередині має бути, якщо подивитись на справжній логотип, має бути топка соль. То фішка цієї логолавки в тому, що людина, котра сідає на цю логолавку, стає цією топкою солі, і вона вже стає дрогобичанином. Після посвяти в мешканку Дрогобича можна влаштувати безкоштовну екскурсію центральною частиною міста самостійно. Тут функціонує вуличний музей, і завдяки вказівникам на стовпцях кожен експонат віднайти легко. До прикладу, як оцю телефонну будку. Про її історію можна дізнатися із інформаційної дошки. Такі прикріпили біля кожного об'єкта. Алло, мам, я в Дрогобичі. Гуляючи містом, варто ретельніше оглядати не лише споруди, будинки, а й дивитись під ноги. Селфі-точки є ще одними експонатами вуличного музею. Саме в цьому місці фото буде точно класним. Якщо з часу обмаль, усю красу Дрогобича можна побачити, піднявшись на ратушеву вежу. Тут не лише відкривається неймовірна панорама міста, але й його характер, темп життя і голос. Сьогодні в небі над містом гул генераторів переплітається із мелодією піаніно. Місто звучить, але по-особливому воно й смакує. До створення бренду активно долучились і представники бізнесу. Соляне гасло підхопили чи не усі кафе та ресторани. І в кожного свій соляний пункт у меню. А поміж цікавими екскурсіями у Дрогобичі є лише одне місце, де можна зігрітися унікальною кавою. Тут її подають із сіллю з місцевої соливарні. Наприклад, особливий тим, що ми подаємо не просто фастфуд, а крафтові бургери. В будь-якому місці, якому ми відкриваємося, ми придумуємо якийсь свій ексклюзивний бургер. В місті Дрогобич ми придумуємо бургер Дро. Він йде з 4 котлет, він йде такий високий, як наша Дрогобицька ратуша. Нині команда працює над рекламою туристичних маршрутів не лише Дрогобичем, але й довколишніми населеними пунктами. Люди приїжджають в Дрогобич, вони вже самих є запит в туристів про те, що ще можна побачити довкола. І ми дійсно маємо що запропонувати, але досі ці локації не настільки розкручені. На початку війни, коли у людей було дуже багато потреб духовних, ми розробили карту храмів Дрогобич. Громади, тому що у нас є храми, які належать до національної спадщини культурної. Якщо ми порівнюємо 16-й рік до того моменту, коли місто не мало свого бренду, не мало свого логотипу, так приблизна кількість туристів, яка відвідувала місто, складала близько 30 тисяч таких туристів. 19-й рік на піку фактично до ковіду у нас вже в місті було відвідувачів по 100 тисяч щорічно.
приїжджають туристи, вони зацікавлюються містом, вони тут залишають гроші, вони йдуть в кав'ярні, вони йдуть десь відпочивати. Це все поповнює в кінцевому результаті бюджет. Туристичний потік ставить нові виклики. У місті поки немає доступних хостелів, аби гості могли залишитись на декілька днів. Щоб довідатись про Дрогобич більше, до міста приїжджають туристи з Польщі та інших країн. А все завдяки створенню бренду. На цьому я ставлю крапку та прощаюсь із вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!